12 на годинниках. Підсумуємо першу половину дня цієї п'ятниці. Студія Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Росіяни тисячами тікають із Білгородщини. Більше 7 тисяч автомобілів виїхали з області та самого міста. А з Курська понад 600 машин. Це інформація від Легіону «Свобода Росії». Російські добровольці закликали людей евакуюватися, тих, хто не встиг, залишатися в укриттях. Повстанці оголосили новий гуманітарний коридор. Вогонь припинять вночі. Режим тиші триватиме від 21.00 15 березня до 7.00 16. Усі, хто не зможе скористатися гуманітарним коридором, добровольці закликають не виходити на вулиці і уникати скупчень техніки. Вони нагадують про тактику путінських військ, які використовують мирне населення як живий щит. На березневих виборах кремлівського диктатора голосують добровольці легіону «Свобода Росії». Щоправда, бюлетені в них своєрідні. Бійці записали відео, як обирають майбутнього президента. Сподіваються, що їхній голос врахують. Відправляємо бюлетені на голосування. Надіюсь, попаде прямо на стол к Володимиру Володимировичу. Було б дуже неплохо. Тому що наша міна вибирає його. Давай вогонь по сні. Давай, давай. Подарки заряджай. Вибухова рутина в Білгороді розпочалася з самого ранку. Дороги палали, будинки були розтрощені, місто огортав чорний дим. Росіяни на вибори йти боялися, своїми враженнями вони поділилися у соцмережах. На Єсеніна, на конечці, куди вниз спускаємося, ебать, прильот, машини горять, Не подходите к окнам. Укройтесь помещением без звука, со сплошными стенами или спуститесь в укрытие. Вибухи на нафтових заводах Росії не припиняються. Цього разу видовищними вогнями насолоджувалися жителі Калузької області. Спочатку чули звуки прольоту дронів, потім вибух. Уражений НПЗ під назвою «Перший завод». Водночас місцеві так звані ЗМІ кажуть, що ППО знищили 4 безпілотники. 24 шахеди запустили росіяни по Україні цієї ночі. Усі безпілотники вдалося збити, повідомляють у повітряних силах. Дрони летіли з Приморсько-Ахтарська та Курської області. Також ворог випустив 7 керованих ракет типу С-300, С-400 по Харківщині і по Донеччині. Також одну керовану авіаційну ракету Х-59 по Полтавщині. І через нічну атаку на Вінниччині загинули 2 людини, 3 ушпиталили. За даними ДСНС, московити вдарили по житлових будинках області безпілотниками. У Тульчинській громаді через падіння уламків пошкоджене помешкання. Під прицілом важкої артилерії ворога був Нікополь. Як інформує Дніпропетровська обласна військова адміністрація, російські снаряди влучили у 5-поверхівку і промислове підприємство. Люди там не постраждали. На Харківщині загарбники поранили жінку. Снаряди поцілили у приватний будинок і вщент зруйнували його. Ударив супротивники по Харківському району. Вогонь охопив дах однієї з оселі, гараж. Понівечені також 2 автівки. У Вовчанську московити обстріляли помешкання і господарчі споруди. 13 разів росіяни обстріляли цивільне населення Донеччини минулої доби. Били з градів із авіації. На селище Нью-Йорк скинули авіабомбу Фа-500. Зруйновані і пошкоджені приватні будинки. Люди не постраждали. Росія продовжує тероризувати деокуповані райони Херсонщини. За повідомленням голови ОВА Олександра Прокудіна, минулої доби москолота поцілила у житловий квартал. Пошкоджені 6 багатоповерхівок, приватні будинки, магазини, заклад громадського харчування. Ворожий снаряд влучив і у музей. Також потрощене гаражне приміщення автотранспортного підприємства. Сили протиповітряної оборони збили 1 шахед у небі над Херсонською областю. Російська армія 24 рази намагалася прорвати оборону ЗСУ на Новопавлівському напрямку. За повідомленням Генштабу, напружена ситуація залишається на Авдіївському напрямку.
Ну, загалом протягом минулої доби на лінії фронту відбулося 76 бойових зіткнень. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 16 атак противника. В районах населених пунктів Терни, Ямполівка, Роздолівка Донецької області та Білогорівка Луганської області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 5 атак противника. В районах Богданівки, Іванівського та Кліщіївки Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 20 атак ворога. В районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське – Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога. В районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки та Водяного Донецької області, де ворог за підтримки авіації 24 рази намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку ворог 7 разів атакував позиції наших захисників. Збройні сили України продовжують демілітаризацію окупантів. Назавжди вивели зі строю вже понад 428 тисяч осіб. Як повідомляє Генштаб, за минулу добу російська армія надорахувалася 580 загарбників. На металобрухт перетворився один танк та 11 бойових броньованих машин. Більше не тероризуватимуть українські міста і села 15 ворожих артилерійських систем. Не долетіли до своїх цілей 34 безпілотники. Поменшило москулоти автомобілів та автоцистерн на 34 одиниці. Також у ворога мінус 3 одиниці спецтехніки. Забезпечити засобами РЕБ бійців на Авдіївському напрямку. Вирішити це питання взявся головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Він мав робочу поїздку на цей відтинок фронту. Ворог щодня кидає в атаку штурмові підрозділи і техніку. За підтримки артилерії і дронів намагається прорвати українську оборону. Також активно працює ворожа авіація. Головнокомандувач разом із командирами обговорили план дії і забезпечення боєприпасами українських підрозділів на цьому напрямку для зміцнення оборони. Вдавав водія далекобійника, щоб шпигувати за українськими бойовими кораблями поблизу Одеського порту. Служба безпеки затримала поплічника кремлівських спецслужб і повідомила йому про підозру в держзраді. Чоловік шукав, де базуються та куди переміщуються броньовані артилерійські катери Збройних сил. Зрадник заїжджав на територію портів на фурі, нібито забрати вантаж, і водночас фіксував розміщення кораблів. Московити чекали на ці розвідання, щоб спланувати бойові операції. У ворожого агента було ще одне завдання – шпигувати за сухопутними підрозділами ЗСУ на узбережжі Чорного моря. Ну і тепер йому загрожує довічне ув'язнення. До останнього тримав у руках зброю. Торік у запеклих боях за Мар'їнку після евакуації побратимів поранений Дмитро Романенко не захотів здаватися в полон і відкрив вогонь по окупантах. Це було його останнє бойове завдання. Без батька залишився 8-річний син, яким згадують герої рідні та друзі у сюжеті Віталія Залевського. Після перемоги він мріяв розпочати свою справу та виростити сина у незалежній Україні. Дмитро Романенко пішов добровольцем захищати нашу землю від російських окупантів. У 79-ту десантно-штурмову бригаду він зміг потрапити лише з третьої спроби. Побував у найзапекліших боях. Він почав нас усіх обзванювати і казав, що він нас дуже сильно любить, за нами скучає. Він казав, що він, мабуть, не виживе, бо, каже, тут така обстановка, що, каже, це як ад на землі. 3 січня торік із Дмитром зник зв'язок. Тривалий час його вважали зниклим безвісти. Воїн прослужив 4 місяці. Останній бій прийняв у Мар'їнці, Донецької області. Разом із побратимами Дмитро штурмував позиції окупантів. Вже з пораненою ногою відмовився кинути зброю і здатися у полон. До останнього Дмитро відстрілювався від окупантів. З телеграм-каналів російських пропагандистів рідні дізналися, що його вбили росіяни. У мене перехопила подих і я не могла в це повірити. Я сиділа, просто у мене така навіть як задишка була. Чоловік це побачив, спитав, що зі мною трапилось, і я йому показала це. Він почав мене заспокоювати, казати, що ну, може це хтось схожий, може це не він. От хоча каже, що одразу пізнав. Він був стрілець-санітар, допомагав нашим бійцям. І будучи пораненим, не здався в полон, тим самим дав змогу вийти живими
побратиму. У лютому 2023-го тіло героя обміняли. Дмитра Романенка рідні впізнали за татуюванням на руці. Посмертно його нагородили орденом за мужність. Також рідні зареєстрували петицію на сайті президента про присвоєння Дмитрові звання Героя України. Дуже його люблю, ціную. Він дійсно героїчно поступив. Я не знаю, чи зміг би я так зробити. Хочу, аби про таких людей більше дізнавалися. Дуже добрий, порядна людина і життєлюбива. Він дуже любив життя і, не знаю, тепер тільки залишився його синочок і пам'ять наша на все життя. Про нього залишились тільки добрі, тільки гарні спогади. Оговтатися після смерті Дмитра не можуть його друзі. Дмитро був гарним сином, гарним другом, гарним чоловіком. Ну і справжнім воїном, захисником України. До останнього боровся за незалежність України. За це й загинув. Разом працювали. Добрий, відчутливий, гарний хлопець. Жалко, що помер. Вбили. Дмитру Романенку був лише 31 рік. Без батька залишився 8-річний Марк. Віталій Залевський, Ігор Костюк, 5 канал. Воїни 119-ї бригади відкрили великий збір на пікапи та рації. Вони виконують бойові завдання на одному з найгарячіших напрямків фронту. Автівки цього підрозділу потрапили під обстріли, і вони вщент зруйновані. Для того, щоб підвозити боєприпаси на позиції, їм потрібен пікап, а рації допоможуть тримати зв'язок. Ціль – зібрати 1 000 000 гривень. Допомогти можна за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Взявся облаштовувати дорогу біля хати, бо не зміг по ній пересуватися на кріслі колісному. На Волині чоловік, який втратив обидві ноги на війні, зібрав сусідів і латає бездоріжжя у селі. Місцеві втомилися чекати, доки хтось із влади їм допоможе, і самотужки засипають ями. Щотижня вони виходять із лопатами і працюють. Як це все відбувається, бачили наші кореспонденти. Півтора десятка чоловіків із лопатами від самого ранку засипають ями. Усі вони живуть на цій вулиці в селищі Головне. Кажуть, до цього тут були калюжі до пів метра завглибшки. Розрівняли, почистили, щебня привезли, трохи засипляють. Щось своїми силами по можливості ремонтують. Тут не можна ні проїхати було, ні пройти дітям в школу. Як ідуть в школу, вони все время мокрі. Зайдуть на уроках, посидять і додому приходять теж мокрі. Як дощі йдуть, тут не можна пройти. Так працюють уже не перший тиждень. Для відтоку води викопали рів. Допомагають сусіди, які мають трактори. Якби не Дмитро Сливець, за ремонт навряд би взялися, зізнаються місцеві. Чоловік рік тому придбав хату в Головному. Живе з дружиною. Він – ветеран російсько-української війни. Має інвалідність. У боях під час оборони Херсонщини у 2022-му втратив обидві ноги. Нині він має протези і користується кріслом колісним. Каже, шлях від хати до асфальтованих вулиць долати може хіба автомобілем. До магазин та на роботу ще працюємо. Щоб змінити ситуацію, чоловік взявся за ремонт. Попросив допомоги у сусідів. Спершу поремонтували дорогу біля дому ветерана. Після взялися за весь шлях. Уже витратили 25 тисяч гривень. Частина – це власні кошти Дмитра. Решту зібрали мешканці села. Вже люди побачили, що ми почали робити щось. Ти собі давай підтримати вже нас. Треба міняти все. І в державі щось міняти, і, як то кажуть, в селі міняти щось робити. Люди стараються місцеві самі робити щось.
Як не ми, то хто буде робити? Щоб зробити дорогу на вулиці, де живе ветеран, треба щонайменше 2 мільйони гривень, каже селищний голова. У громаді нині таких грошей не мають. Бюджет громади обмежений, дохідна частина бюджету складає 15 мільйонів. І сьогодні зробити дороги всі з твердим покриттям набагато складно це зробити. Ми теж трошки включилися, завезли там 60 тонн щебня. Я думаю, ще завеземо. Дмитро Сливець наміру зупинятися немає і планує за місяць закінчити розпочати. У селищі він започаткував власну справу, найняв робітників і виготовляє ворота. Хоче почати виробництво бруківки. Податки залишатимуться в громаді, тож сподівається, це допоможе поліпшити умови життя. Наталка Гончарова, Олег Ткачук, Волинь, 5 канал. І маємо оновлену інформацію по Одесі. В попередній годині ми повідомляли про те, що там лунали вибухи. Немає поки що офіційної інформації, що сталося, але повітряні сили говорили про загрозу балістики. Але зараз маємо інформацію по наслідках від очільника ОВА, від Олега Кіпера. Він говорить про те, що внаслідок російської ракетної атаки по Одесі є постраждалі. І зараз на місці події працюють усі відповідні служби і усі дані станом на зараз уточнюються. 1,5 сотні пілотів дронів за 5 місяців у Черкасах навчають, як керувати безпілотниками випускники місцевого центру військові з 30 підрозділів ТРО. Організували вишкіл волонтери фонду «Наш батальйон» і 118-та бригада тероборони. Там викладають військові, які мають досвід на війні. Матеріал Яни Лимаренко. Злітає у небо FPV-дрон. Він – очі зброя українського військового з позивним «Пастир». Нині зірковий час таких залізних пташок. Адже війну виграють з неба, каже військовий. Він на війні від початку повномасштабного вторгнення. Нині на Черкащині у центрі пілотування на перекваліфікації. Я працював на фронті на «Мавіках». І ситуація на фронті такова, що у нашого ворога вже багато глушилок, таких як по GPS, по відео і різних. І дійшло до того, що «Мавік» не завжди справляється зі своїми задачами, якими можна заробити на FPV-шки. Через то пішли переучуватися на FPV, щоб можна було нашого, скажімо так, ворога краще знешкоджувати і доставати в тих місцях, де більш другими цивільними дронами ми їх достати не можемо. Наступний рівень – підняти FPV-дрон зі скидом. Сьогодні це завдання для військового з позивним «Мастер». У нього на заваді негода зі снігом, але на війні погоду не обирають. Військовий піднімає БПЛА на 40 метрів угору, залітає за кілька кілометрів і скидає вантаж. На війні це була б вибухівка для ворога. Завдання – влучити у ділянку на полі розміром із танк. Її позначили заздалегідь. Знайти її важко. Військові кажуть, супротивника бачити простіше. То краще навчитись і краще кожному знати, як керувати дроном. Не складно. Якщо треба, ми все розглядемо. Центр пілотування зорганізували черкаські волонтери ГО «Наш батальйон» із 118-ю бригадою ТРО. Кажуть, про це попросили самі військові. Навчання тривають 20 днів. Перші 5 працюють на симуляторі та вивчають теорію. Решту 15 виходять літати в поле. За потреби курс продовжують. За 5 місяців тут пройшли навчання понад 1,5 сотні військових із 30 підрозділів. Також є курс і для цивільних. Не забуваємо, що при включенні ми осуществляємо спочатку включення пульта, потім вже осуществляємо включення дрона. По многим причинам, но самое главное, чтобы не сработало серво и, не дай бог, у вас при старте не отстегнулся зажим. Нині черга захочих навчатися на 2 місяці наперед. Інструктори – професійні військові, які давали жару окупантам з БПЛА на війні. Військовий з позивним «Альф» уже більше 10 років літає дронами. Розповідає, через інвалідність ще 13-го року його до війська не брали. Однак він пішов воювати, коли розпочалося повномасштабне вторгнення. Боронив Україну на Донбасі. Нині служить інструктором. Каже, дрони – це ті ж снаряди, тільки значно економніші. Скільки вистріл з РПГ стоїть? Ну, думаю, там приблизно в районі 2000 доларів. А стоїмость одного FPV, якщо його наладити, це производство в Україні, непосредственно, він не буде стоїти більше 300 доларів.
То есть даже посчитать еще туда боезапасы и все остальное, пусть будет это в 500 долларов, это полностью управляемый снаряд, который контролирует на данный момент бойцы. Вот. В дальнейшем это будет искусственный интеллект. То есть однозначно это прерогатива и перспектива. Причем танки такой стоимости, которую на данный момент озвучивают, уничтожить дроном в 500 долларов, вы понимаете, насколько это разница. Безпілотники рятують життя наших хлопців, кажуть волонтери організації «Наш батальйон». Вони ж забезпечують обладнання для польотів та мають інженерний центр, де вдосконалюють безпілотники. Сам процес навчання, він починається з теоретичних курсів, симуляторів, це комп'ютерне обладнання, це обладнання для польотів, для теоретичного навчання. Потім хлопці, курсанти і дівчата в тому числі переходять для польотів на маленьких вупах, сінілогах і так далі, для отримання перших знань, перших навиків. І після цього вже третій етап, вони виходять вже на полігони і літають безпосередньо вже на бойових безпілотниках і використовують і вчаться вже за стосунку саме бойових систем. Навчатися на курсах можуть не лише військові, а й цивільні. Для них навчання платне. Гроші йдуть на фінансування та організацію навчання. Волонтери кажуть, кожна гривня, інвестована в одного навченого пілота, конвертується в тисячі знищеної техніки ворога. Яна Лимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, 5 канал. Літаюча тарілка та бургери з кашами у Дніпрі переселенець зі Слов'янська створив бум серед любителів громадського харчування. Чоловік відкрив заклад, де виготовляє незвичний фастфуд. У чому унікальність та через що пройшов підприємець, аби досягти такого результату, знає Наталія Москаленко. Люди його називають ще літаюча тарілка. Пан Микола демонструє новий вид ланчбургера, рецепт якого чоловік нещодавно розробив. Вага 460 грамів. Обалдіть. І вважає його майбутнім хітом громадського харчування. Не розмокає, як шаурма. Можна в холодильнику його тримати і там... Як звичайна їжа, там 3 доби, 2 доби. Микола Мальченко – підприємець зі Слов'янська. Там у нього був заклад громадського харчування, який чоловік відкрив за 3 місяці до початку повномасштабного вторгнення. Але після того, як ворожі війська почали обстрілювати місто, пан Микола переїхав до Дніпра і почав міркувати про відновлення бізнесу. Подавав на гранти, я виграв 4 гранти. Один від держави 250 тисяч, другий від МХП громаді. Благодійного фонду це 100 тисяч і третій від куратор. Ось вони мені ці грамоти видали. Однак, щоб відновити власну справу, чоловікові потрібні були ще й особисті вкладення. Тож він почав працювати на будівництвах. Будівельником, фасадником, і там були гарні заробітки, і я заробляв на цей проект. Окрім цього, працював ще слюсарем у тролейбусному депо. Незабаром мріє поновити втрачений через війну бізнес здійснилася. Чоловік зміг відкрити 2 точки харчування. На одній працює самотужки, а на другій точці працевлаштував ще 2 переселенок. Вони випікають коржі для ланчбургера за рецептом підприємця. Цей корж, в чому його унікальність? Він дрожжовий і він не розмокає. Він їстивний, він смачний на смак і він може розтягуватись. Для виготовлення одного ланчбургера потрібно 2 таких коржа. Та лише 3 хвилини. Його начинка може змінюватися від побажань замовника, але обов'язково присутні свіжі овочі та корисні соуси на основі йогурту. Після укладання начинки все переміщується до спеціальної машини, яку підприємець також вдосконалив сам. Це винахід мій, це прес-бургер. Він працює під тиском, під температурою і під парою. Крім стандартних бургерів, у меню є і з гарніром, гречкою, рисом та іншими додатками. За день у середньому чоловік виготовляє близько 100 таких ланчбургерів з пшеничного борошна та ще близько 50 житніх коржів. За словами Миколи, це ходовий продукт серед покупців, користуються попитом і супи-пюре. Це інновація. Наприклад, 30 гривень, 3 підсмажки, 9 каш, 27 супів.
Одночасно можна виготовити за 3 хвилини. Заготовки для кожної страви чоловік робить власноруч наприкінці дня. Заклад працює вже 4-й місяць. У міськраді Дніпра кажуть, це вдалий приклад релокованого бізнесу. А ще зазначають, у місті діє проєкт, який має на меті підтримати підприємців. Ми провадили такий грантовий потужний проєкт «Дніпро Інрелокейт», який зосередив собі і консультування, і практичні навчання, і індивідуальні консультації, і нетворкінги, і завершили все це потужним бізнес-ярмарком. Сподіваємося, що ми зможемо бути корисні і пану Миколі, бо його дійсно заклад та технології, вони унікальні. У планах пана Миколи – розширення мережі громадського харчування. Чоловік планує розмістити у Дніпрі ще 5 закладів, а в подальшому вийти на загальнодержавний ринок. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5-й канал. Що ховає глибина? 100 нових видів тварин виявили у Тихому океані. Група науковців дослідила підводні гори біля узбережжя Південної Америки і натрапила на кілька нових екосистем. То що цікавого побачили під водою, Дар'я Ремес розкаже. Підводне відкриття. На пошуки вирушили вчені з Океанічного інституту Шмідта, що в Каліфорнії. Вони оглянули підводний гірський хребет Салас і Гомес. Він простягається від берегів Чилі до острова Великодня. Завдовжки майже 3000 кілометрів. Науковці зібрали дані з 10 гір. Для цього використали спеціального підводного робота. Спустили його на 4 кілометри під воду. Та виявили, що кожна з підводних скель має свою екосистему. Не схожу на жодну з сусідніх гір. Ця подорож перевершила всі наші очікування. Спостерігали за цими великими їжаками, яких називають кактусовими. Вони були досить високими, близько 500 метрів заввишки. І ми бачили їх великими скупченнями. Ще виявили ліси бамбукових коралів, яким, імовірно, 1000 років. Ми переконані, що завдяки цим спостереженням кількість відомих видів у Тихому океані збільшилась на третину. Серед несподіваних знахідок – сади з губок та коралові рифи. А поміж мешканців хребта – не бачені раніше різновиди омарів, морських їжаків, кальмарів та риб. Один із найцікавіших – морська жаба. У світі багато небачених територій, які ніколи не наносили на мапу. Отже, окрім нових видів, наша команда виявила 4 нові підводні гори. Ця частина світу важлива через своє біорозмаїття. Цей регіон цікавий ще й тим, що розташований на перетині тектонічних плит. Зараз науковці аналізують зібрані зразки, аби підтвердити, що ці види є новими. Досліджувати хребет планують і надалі, адже незвіданими залишаються ще 190 гір. А також прагнуть захистити знайдених тварин і запобігти їх винищенню. Дар'я Ремез, 5-й канал. Це була остання інформація в цій годині. Оновлений випуск «Часу новин» від моїх колег вже о 13:00. Будьте з 5-ми, не перемикайтесь.